досягнення українських спортсменів. В'ячеслав Цимбалюк з новинами спорту. Доброго ранку. Доброго ранку, Анастасія. Сподіваюся, що найповажніші українські вболівальники сьогодні отримають нагоду, якщо не стрибнути, то підстрибнути з місця від радості перемоги нашої футбольної команди. Отже, збірна України та її головний тренер Михайло Фоменко сьогодні в Харкові спробують продовжити свою безпрограшну серію у кваліфікації Чемпіонату світу. Востаннє наша національна команда програвала майже рік тому, 16 жовтня, 0-1 від Чорногорії. Кожна гра як остання. І ніяк інакше. Саме так налаштований головний тренер збірної України Михайло Фоменко. Він не вважає свою команду фаворитом, а зауважує, що в усіх чотирьох збірних у групі є шанс поборотися за місце на чемпіонаті світу. Шанси, значить, є завжди, навіть коли їх немає. Як ми дозволимо сопернику грати, як він нам дозволить, значить, реалізувати свої плани, то від цього і буде залежати. А психологія повинна бути направлена на дно. На психології особливо акцентує увагу наставник збірної. Адже, по-перше, футболістів не має розхолоджувати статус фаворита. А по-друге, у березні цього року у протистоянні Польща-Україна якраз гравців у жовто-синій формі недооцінили господарі. Зі складом головний тренер збірної визначився на три чверті. Однак про персоналії не говорив. Мовляв, хай буде сюрпризом для суперника. А ось секретною зброєю поляків може стати гравець українського Севастополя Маріуш Левандовський, якого вперше викликали до табору збірної після чотирирічної перерви. Проте у сьогоднішньому матчі не може допомогти візитерам захисник дортмундської Борусії Лукаш Піщик. На Туманному Альбіоні ситуація ще напруженіша. Збірна Англії, хоча й на першому місці, футболісти говорять про те, що непотрапляння на Мундіаль до Бразилії може стати катастрофою. А наставник англійців Рой Ходжсон, хоча й був задоволений нічиєю у Києві, відзначив, що на його команду тиснуть обставини. Та й супернику збірній Чорногорії треба все або нічого. Олександр Якуба, факти ICTV.